Нарешті черговий судовий етап з п'ятирічної епопеї для аграрного коледжу з Липковатівки Нововодолазького району Харківщини успішно пройдений. Окружний адміністративний суд Харкова та особисто суддя Кухар визнали беззаперечним факт, що Держгеокадастр та фермер Вадим Носовський незаконно відтяпали у навчального закладу надані в довічне користування царем в 1905 році, а згодом численними нормативними актами за радянської влади та незалежної України орні гектари для навчального процесу студентів-аграріїв. Знадобилось для цього вищезгаданій судовій установі аж 8 засідань з початку 2019 року. Побуваємо на трьох останніх. Суд вирішив адміністративний позов Липковатівського аграрного коледжу до Нововодолазької районної державної адміністрації, третя особа головного управління Держгеокадастру у Харківській області, третя особа фермерського господарства Носовський, третя особа Носовський Вадим Пантелеймонович про скасування рішень задовольнити, скасувати рішення про державну реєстрацію прав та їх обтяжень. Я хочу, користуючись нагодою, привітати всіх учасників сьогоднішньої справи, яка відбувалася в адміністративному суді, Харківському окружному адміністративному суді, за позовом Липковатівського аграрного коледжу про скасування рішень про державну реєстрацію права оренди за громадянином Носовським Вадимом Пантелеймоновичем та, ймовірно, за фермерським господарством Носовським Вадимом Пантелеймоновичем. Чому я кажу ймовірно? Тому що вже протягом останніх декількох років відбуваються спроби Липковатівського аграрного коледжу в спосіб, передбачений законом, здійснити виконання чинних рішень судів по цивільній справі, згідно з якими було визнано недійсними договори оренди земельних ділянок, укладених в 2014 році Головним управлінням Держгеокадастру Харківської області та громадянином Носовським. Ці земельні ділянки завжди знаходились в постійному користуванні Липковатівського аграрного коледжу. Звичайно, що за умов діючого законодавства України не можна було укладати договори оренди на ці земельні ділянки з приватною особою. І Липковатівський аграрний коледж ще в 2015 році захистив своє порушене право, але, на жаль, на сьогоднішній день через грубі порушення чинного законодавства України Головним управлінням Держгеокадастру Харківської області, через грубе порушення діючого законодавства України Державної реєстраційної служби Нововодолазького району, до теперішнього часу не було скасовано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно відомості про право оренди, яке фактично на сьогоднішній день немає, з громадянином Носовським Вадимом Пантелеймоновичем. Вже протягом останніх двох років ми намагаємося скасувати це рішення про державну реєстрацію. Всі справи нами в Харківському окружному адміністративному суді, в апеляційному адміністративному суді були виграні. На жаль, рішення суду касаційної інстанції забумовило повернення цієї справи до суду першої інстанції Харківського окружного адміністративного суду. Але на сьогоднішній день, в сьогоднішньому судовому засіданні, на мою думку, суд вкотре, Харківський окружний адміністративний суд, став на позицію захисту закону, став чітко на позицію захисту інтересів держави та освітнього закладу і виніс цілком законне, обґрунтоване рішення по вказаній справі. Я сподіваюся, що після того, коли сторони отримають повний текст цього рішення, воно буде виконано відповідачем по справі Нововодолазького району державної адміністрації. Хочу зазначити окремо, що для мене особисто є дуже незрозумілою позиція цього державного органу, райдержадміністрації Нововодолазької, яка всупереч статті 19 Конституції України, згідно з якою вона повинна діяти в рамках закону і в спосіб, передбачених законом, яка відповідно до свого профільного закону України про місцеві державні адміністрації повинна діяти на засадах верховенства права та закону, навіть не з'являється в судові засідання. Додам до сказаного адвокатом Юрієм Мокроусовим, що п'ятирічні судові поневіряння колективу викладачів та студентів агроколеджу вимагають належних висновків та покарання для винуватців рейдерського захоплення земель та тим, хто сприяв загарбникам у цьому.